ужасно. Мне просто нет слов. У меня слезы на глазах, я не знаю. Ну такой центр был. Я здесь частенько заходила. Здесь в музей с внучкой мы ходили. Ну у меня просто не знаю, мне просто нет слов. Очень больно. Стекла дрожали, и такой грохот был, и гарью воняло в квартире. Я в окна позакрывала, все. И все это зарево такое оранжевого цвета. Ну страшно, страх такой. Потім вибух, і все таке красне-красне, а потім таке як скрижетіння, як будто би будівля вся скрижетить. Ми схопили дитину і побіжали до ванної кімнати, щоб бути за двома стінами. І вже коли біжали, ми зрозуміли, що вікон нема, дверей нема. І що ми біжимо отак от по осколкам, біжимо. Чекали у ванній кімнаті, коли все скінчилось. Взяли дитину, документи, кішку і уїхали. Ось от в офісі знайшли, коли вибирали. Такий прибор. Не знаю, що це таке, але якась частина по-любому від неї. З нумерації. Я говорю, все рамы вот так же повылетали, вот вы видите, да, проемный двор, ну, дверной проем, то есть так же самое, да, наличники все повылетали. То есть также у нас есть санузел, где в санузле также разлетелись унитазы.